17 на годиннику. Ви дивитесь новини на Суспільному з випуском у студії Надія Панасюк. Моє шанування. В 11 годині працівники департаменту муніципальної варти на центральному ринку Луцька почали демонтовувати паркан. Там зібрались працівники ринку, на місці чергувала поліція. Зі слів заступника керівника відділу інформаційної роботи Луцької міськради Олександра Олішевського, про наміри продовжити демонтаж працівники департаменту попередили управління Нацполіції області листом. Як усе відбулося, бачив наш кореспондент Вадим Панафідін. Працівники муніципальної варти прийшли на ринок з робітниками. У руках робочих – електричні інструменти для розрізання металевих конструкцій. Ви ж давите мужчину, обережно! Для чого ви давите мужчину? Заступник директора департаменту муніципальної варти Луцька Роман Кулик говорить, демонтовуватимуть паркан. Підприємці з ринку вишукувалися вздовж огорожі та взялися за руки. Люди стоять і захищають своє майно, тому що цей паркан закриває наші контейнери, які так само на сьогоднішній день ще невідомо, як в нас буде з орендою, будемо ми тут торгувати, чи ми будемо переїжджати. Цього ще поки не знає, це буде вирішувати суд, чи зможемо ми стояти на цій ділянці. До тих пір, поки йдуть судові іздержки, то ми мусимо чекати, а муніципальна варта чекати не хоче. Щоб це було по закону, як буде рішення суду. Демонтаж на демонтаж, будь ласка. Ні, це зараз просто рішення міської ради. Завтра скажуть, ми хочемо ще щось там. Ваше майно ніхто не чіпає. Ну, але ми боїмося, бо охорона не може потім здійснювати свою фізичні функції по охороні. Не буде забору. Вони випускають собак тут. Ну, так є, як тепер можна так охороняти? Є рішення Луцької міської ради. Давай, ми ж казали, рішення міської ради це перше. Ви ж маєте діяти по інструкції. Ми ж казали, покажіть акт, що це не визначена металева там огорожа. Я вам пояснював, що немає значення. Як немає кому значення? Вона належить? Ну, дивіться, от поліцейського визивають на виклик. Да? Він має діяти по інструкції. Вона і ви маєте діяти по інструкції. Що ти вхаєш? Що ти вхаєш? Ніхто не вхає, що ти вхаєш? Що ти лізеш сюди з булгаркою? Ще включи булгарку, може, сюди? Ще включи булгарку, давай! Не тримайте мене. Чого ви ріжете за бор? Чого ти сюди прийшов? До дому йди, до матері. Що ви робите? До матері йди. Буду тримаєш, ти не розумієш. Ви що, думаєте, замовчати вам буду? Ми рахуємо, що рішення сесії незаконне. У нас є підстави так рахувати. Якщо суд доведе нашу правоту, рішення буде скасовано. Якщо ні, тоді згідно цього рішення будуть відбуватися подальші події. Вже будемо домовлятися, яким чином. Чергують кожну ніч, чергують і чергує поліцейський наряд. Ми видавали припис на КП «Луцькі ринки», щоб вони це добровільно зробили. Вони це не виконали. Згідно рішення Луцької міської ради, ми як департамент муніципальної варти прибули на демонтаж даного паркану, оскільки нас зобов'язано згідно рішення це зробити. Після демонтажу об'єкти перевозяться на майданчик для зберігання. Якщо знаходиться власник, він може до нас звернутися для того, щоб його повернути. Роман Кулик розповів, демонтажу перешкоджають, тому працівники муніципальної варти викликали поліцію та написали заяву. Жодного, бачите, силового протистояння немає, тобто бійок. Поліція забезпечує громадський порядок і буде вивчати ті документи, які представлять одна чи інша сторона. Ми не бачимо тут теж власника, ну, ми не можемо з'ясувати власника цієї огорожі. Відповідно, вивчаємо і будемо все в правовому полі. Вадим Панафідін, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк. Після обіду працівники муніципальної варти припинили спроби демонтажу паркану та на своїй сторінці у Фейсбук анонсували, що повернуться на центральний ринок близько 17-ї. Нагадаємо, попередня спроба демонтажу відбулася у ніч 4 на 5 лютого. Тоді через сутички підприємців та муніципалів травмувалося троє людей. Троє волинян входили до складу злочинної групи, яку цими днями затримали у Мукачеві на Закарпатті. Про це розповіла речниця Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції України Наталія Калиновська. Затримали сімох чоловіків, які планували встановити контроль над регіоном спецпризначенці Корду. Під час операції чоловіки чинили збройний опір та намагалися втекти з місця події. З місця вилучили зброю і три автомобілі, один з яких був броньованим. В результаті ніхто не травмувався, йдеться у повідомленні поліції.
зброя, то хто є ствол, а? Той. Контроль, хлопці, стволи тримуй. Стволи тримайте на контролі. На контролі. На контролі, зброя, я зброя. На контролі. Зброя. Погляньте на яю зброю. Не ліземо. На Волині меншає боржників із виплати аліментів. Про це Суспільному розповів заступник начальника Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Артем Ляшенко. Виконавчих проваджень в області майже 57 тисяч. Торік стягнули 87 мільйонів гривень аліментів. Цього року орієнтовно 5 мільйонів гривень. Більше у матеріалі Петра Юровчика. Лучанин Микола Мошеров боргує аліменти. У суді розповів, двічі звертався до колишньої дружини Софії Мошерової, аби знайти порозуміння. Нині позивається до жінки. Каже, від дорослого сина, який має з дитинства першу групу інвалідності, не відмовляється. Заборгованість дійсно є, але не з моєї вини. На це є постанова суду. В цьому суді я подав позов на скасування аліментів на її утримання. Вона все це переплутала і не знає, що її треба. Наприклад, я з нею не домовлявся, і вона мені не казала, що вона хоче скасувати. Натю кажіть, давай гроші. Відповідачка Софія Мошерова у суді розповіла. На попередніх засіданнях написала заяву про те, що відмовляється від сплати аліментів на себе. Жінка каже, чекає виплати аліментів на дитину. Аліменти йдуть всі на мене, і мої аліменти йшли на мене, і по одній справі, і на сина йдуть аліменти на мою фамілію і на цю одну справу там. Тому що він визнаний є недієздатний. То я не зрозуміла так, чи на моє утримання йде скасувати, чи на сина. Но в більшості, як виясниться, на другому суді, ви будете слідкувати, да? Це буде все скасоване на сина. Суддя Інна Плахтій у судовому засіданні оголосила перерву до 16 березня для вивчення цієї справи. Заступник начальника Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Артем Ляшенко розповів, цього року стягнули майже 5 мільйонів гривень аліментів. Якщо є заборгованість, виконавча служба працює за таким алгоритмом. Державний виконавець виносить постанови про тимчасове обмеження у праві користування транспортними засобами, обмеження виїзду за кордон, про встановлення тимчасового обмеження у боржника у праві користування вогнепальною зброєю, пневматичною та іншими видами зброями. Також встановлюється тимчасове обмеження боржника у праві полювання. Державним виконавцем вноситься боржник в реєстр боржників по аліментам, тобто у разі наявності заборгованості близько року виноситься штраф. Обов'язково накладається на ту суму в розмірі 20%, у разі наявності заборгованості понад 2 роки виноситься 30% і понад 3 – 50%. Артем Ляшенко розповів, станом на сьогодні найбільша заборгованість на Волині по аліментах – майже 200 тисяч гривень. Петро Юровчик, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк. Продовжуємо випуск. Благодійну акцію «Зігрій людину» провели у парку біля Луцького РАЦУ. Організатори вирішили залишитись невідомими, розвісили на мотузці верхній одяг, плащі, піджаки, куртки та пальта. Поставили декілька пар зимових чобіт. Кореспонденти Суспільного зустріли тих, хто скористався пропозицією благодійників. На папірцях, які прикріпили до одягу, організатори акції написали «Це річ для вас, нехай зігріє враз». Хороша акція, дуже добре. Тільки якби дозволили всім сюди приносити. Я деякі речі виставляла біля мусорки, тільки не так там викидала, а то забирали люди, взуття особливо. Це дуже добре, що так вивісили таку. Звичайно, що це дуже добре, хтось прийде. Можливо, дійсно візьме, кому потрібно. Лучанин Ярослав Ящук розповів, що до парку поспішив одразу, як сусіди розповіли йому про благодійну акцію. Я навіть не знаю, хто тут бачив, написав благодійна акція, безплатно хочу вибрати. І дякую їм, дай їм Боже здоров'я, бо таких, як я, тут море. Я вже не такий крепко актив бідний, але якщо, то ще біднішому вдам. Ярослав Ящук каже, речі вирішив не приміряти, одразу взяв три. Жакет там може бути мені. Оте все є там таке. Завезу в село знайомий, хай мають бідні, хай вдягають і гріють.
Анна Глущук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк. Письменник і мандрівник із Чернігова Олександр Волощук презентував у Луцьку книжки про подорожі. Чоловік розповів, що Волинська область – батьківщина його предків, тому на запрошення поспілкуватися з учасниками Луцького клубу вільних мандрівників відгукнувся одразу. На презентацію привіз 9 книг, які написав за результатами багаторічних подорожей. Письменник каже, відвідав 60 країн на різних континентах. Загальна протяжність мандрівок чоловіка – 370 тисяч кілометрів. «Пішком вокруг моря». Як можна зрозуміти з назви, половина книги присвячена якраз пішій мандрівці 16-го року навколо Чорного моря. В 16-му році я вирішив здійснити не повне коло навколо Чорного моря, а наскільки вийде. Тобто я обійшов 65% Чорного моря периметру. Тобто материкова Україна, Херсонська, Миколаївська, Одеська області, повністю румунське узбережжя, болгарське, турецьке і грузинське до кордону з Абхазією. Як громадянин України мені не можна було пройти із Грузії в Абхазію, тому я там такий проміжний фініш. Йшов я 111 ходових днів, пройшов 3200 кілометрів. Середня швидкість була 29 кілометрів на день. Через нестабільну ситуацію в країні, розповів мандрівник, вирішив відкласти подорож узбережжям Чорного моря на території Абхазії, Краснодарського краю і Криму. Каже, в майбутньому планує обійти повне коло навколо Чорного моря. І цією інформацією завершуємо випуск. Повна інформаційна картина дня до вашої уваги вже о 19:00. До зустрічі!